Руслана Миронюк тримає в руках портрет сина Олексія Волкова, який пішов воювати 26 листопада 2014 року. Служив 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді водієм-електриком. Загинув 11 липня 2014 року. На жаль, це був самий чорний день в моєму житті. Їх просто засипали градом з російської сторони. Йому виповнилось тільки 20 років, якраз там на передовій. Сьогодні такий день, благодаря нашим хлопцям, світить ярке сонце. Наші діти ходять до школи, тому що хлопці віддали найважливіше своє життя за мир не тільки над Миколаєвом, а й по всій Україні. Марина Буйновська разом з онучкою Дариною приїхали з Южноукраїнська, аби вшанувати пам'ять свого чоловіка Ігоря. Він працював на атомній електростанції. Коли почалася війна, пішов добровольцем. Загинув 28 січня 2015 року. Йому було 43 роки. У моєго Ігоря не було навіть... У мого Ігоря не було навіть ні хвилини сумніву. По-перше, його не відпускали зі станції, тому що у нього була броня. Він написав спочатку до Порошенка, потім на директора станції. Це ми дізналися вже пізніше, і не відпустити його вже ніхто не міг. Мама її зараз знаходиться там, підписала контракт на 3 роки, відслужила 3 роки і знову. Була на Світлодарській дузі, прийшла в травні і пішла знову, а я з онукою. Я дуже горжусь своїм дідушкою. Ми почали назвати їхніми іменами ті позиції, де вони першими прийняли участь, прийняли бій, загинули. Позиції в нас були галера, краб, шаман. Ці позиції навіки носять їхні імена. Потім ми давали позиції бокам нашим, де ми знаходились, так, щоб ми почали забувати нашу побратиму. Панахиду за загиблими провів митрополит Миколаївський і Богоявленський Володимир. Святі твої спочивають, упокої душі рабів твої. Після згадали поіменно миколаївських військовослужбовців, які загинули в зоні антитерористичної операції, нині операції Об'єднаних сил. Їх 187. Удар Руснак Микола Анатолійович. Молодший сержант. Ми намагаємось залучати людей, щоб люди приходили і щоб ми пам'ятали і добивались того, щоб наша перемога наближалась кожного дня. Ми боремось з тим, щоб інтереси України не були здані, а щоб ті люди, які полегли, ті наші побратими, герої, які полегли, щоб їх кров не була марною. На завершення містяни поклали квіти до меморіалу «Струни пам'яті». Миколаївці доповнили свій одяг соняхом, демонструючи свою шану та повагу до загиблих героїв. Він нагадує про події, які розгорталися у серпні 2014 року. Тоді українські військові опинилися в оточенні поблизу міста Іловайськ Донецької області. За домовленістю, українські колони мали виходити з міста через гуманітарний коридор без зброї. Однак їх почали обстрілювати. Згідно з даними Національного військово-історичного музею, у цих боях полягло 368 українських військових, 680 вважають зниклими безвісти. Саме під соняхами сотні захисників України в боротьбі з ворогом віддали життя за незалежність країни. День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, було встановлено 23 серпня 2019 року указом президента. Його відзначають щорічно 29 серпня. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.